Привіт, я Алібаба. Сім-сім, відкрийся. Сім-сім, стулипельку. Золота рибка, я тебе зловлю. А ось вона. Вона виконає твоє бажання. Іди ти в баню. На, сестричко, спробуй. Що це таке? Так це варення. На, ще. Ти, мабуть, не розпробувала. Яке це варення? Лимонне. А можна вдарити? Ну, можна. Що? Не по голові, а м'ячик. Зупинка Велика Трусняківська. О, нарешті я вдома. Наша Таня м'яч воронила не у річку, а в огород. Усю сукню обмочила. Це не м'яч, а ідіот! Я ненавиджу морозиво. Через нього у мого язика безсоння. У який колір мені пофарбувати волосся? Пораджусь із братом. У нього гарний смак щодо кольорів. Раджу синій. Дуже смачний.